8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Російські найманці здійснили 18 обстрілів на сході країни. Із важких мінометів били по позиціях армійців поблизу Пісків під Донецьком. На інших ділянках вели вогонь із гранатометів і стрілецької зброї. Двох військових поранено. Вогнем у відповідь бійці знищили 5 бойовиків. І вже сьогодні на лінії розмежування зафіксовано 4 ворожих обстріли, повідомили у штабі. Минулої доби російські окупаційні війська на Донбасі тричі відмовили патрулям ОБСЄ у проїзді. Про це йдеться у звіті місії. Спостерігачів не пропустили на блокпостах біля східних околиць Новоласпи та Олександрівського, а також на блокпості північніше від Новоазовська. Повітряне спостереження зафіксувало наявність землерийної машини та 2 продовжень траншей у непідконтрольних урядові районах поблизу ділянки розведення в районі Петрівського. Сховок зі зброєю та боєприпасами правоохоронці вилучили у Мирнограді на Донеччині. Знайшов його 18-річний місцевий житель. Про знахідку повідомив поліцію. Небезпечний арсенал зберігали у покинутому будинку. 4 протитанкові гранатомети, автомат Калашникова і близько 1000 набоїв вилучили та віддали на експертизу. Власника наразі розшукують. 2500 правоохоронців забезпечуватимуть сьогодні порядок в Одесі. Через жалобні акції у місті посилюють заходи безпеки. Як повідомляють поліцейські, на Куликове поле та Соборну площу пускатимуть через рамки металодетекторів. На в'їзді до міста ретельно перевіряють автівки. Нагадаю, трагедія у будинку профспілок Одеси сталася 5 років тому. У пожежі та внаслідок вуличних заворушень тоді загинули 48 людей. Винуватців і досі не покарано. Залучаємо до забезпечення правопорядку 2500 особового складу з області, національна поліція і приданих сил та засобів. Крім того, 650 осіб Національної гвардії України, які вже прибули до міста Одеса і теж готові до виконання завдань, пов'язаних з безпекою. Крім того, всі підрозділи, всі служби національної поліції, починаючи з оперативних служб, вибухотехніки, патрульна, групи швидкого реагування. Майже 900 тисяч гривень віддала пенсіонерка із Миколаєва за звільнення доньки. До 71-річної жінки зателефонував невідомий, заявив, що її дочка скоїла ДТП з постраждалими. Та запропонував допомогу, щоб уникнути покарання. Пенсіонерка віддала всі свої заощадження і навіть позичила гроші у сусідки. Шахрай забрав 26 тисяч доларів і понад 5 тисяч євро. Ще й взяв розписку, що претензій до нього немає. Омана розкрилася, коли жінка зв'язалася з донькою. Поліція розшукала афериста наступного дня. Розпочато кримінальне провадження, затриманому загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі. Вказана особа раніше судима за вчинення майнових злочинів. Перевіряється причетність даної особи до скоєння аналогічних злочинів на території Миколаєва та Миколаївської області. Спритні та завзяті. У Кропивницькому на центральній площі влаштували демонстрацію навичок і вмінь гуртківців Товариства сприяння обороні України. Чим молодь хизувалася перед містянами, знають наші кореспонденти. Ці хлопці та дівчата – вихованці гуртків бойових мистецтв. Свої вміння демонструють містянам просто неба на центральній площі. Загалом тут представлені 30 гуртків Товариства сприяння обороні України – авіамоделювання, зброярство, автосправа. Але найбільш уваги до цих 4-лапих красенів. Сидіть смірно. Хорошо, смірно. Це лабрадор Алекс. Йому 4,5 роки і він гуртківець клубу для тренування собак. Алекс уже здобув із 10 медалей на престижних змаганнях. Дуже ігривий, любить дітей, веселий, ну, різвий, з 4 місяців. От він був щенком 4 місяці, перший раз я його повів на заняття. І так ми до сих пор і ходимо. Кіровоградському обласному товариству сприяння обороні України уже пішов 9-й десяток. Його гуртки відвідують за 500 підлітків. Ми працюємо в різних сферах, від спорту до патріотичного виховання. Ми організуємо змагання, ми організуємо різноманітні процесії і все остальне. Наша основна задача – ми виховуємо патріотів. Завжди так було, завжди так буде і завжди так є.
Виступи гуртківців на площі тривали кілька годин. Сергій Ружицький, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал Інтер, Кропивницький. Сполучені Штати успішно випробували міжконтинентальну балістичну ракету Minuteman 3. Запустили її з бази Ванденберг у штаті Каліфорнія. Ракета без боєголовки пролетіла майже 7 тисяч кілометрів у бік Маршалових островів у Тихому океані. Такі запуски регулярні, заздалегідь сплановані. Їхня мета – протестувати оновлення системи, точність і ефективність цієї зброї. Тереза Мей звільнила міністра оборони Гевіна Вільямсона через витік секретної інформації з закритого засідання Ради безпеки країни. Британські ЗМІ несанкціоновано дізналися про ухвалення дозволу китайському технологічному концерну Huawei брати участь у розбудові мережі мобільного зв'язку 5G у Сполученому Королівстві. Причетним до витоку визнали міністра оборони, який був останнім союзником Мей у її уряді. Наступницею Вільямсона стане Пенні Мордонт. Вона очолювала відомство міжнародного розвитку. На заході Румунії оголосили найвищий рівень повеневої небезпеки. Внаслідок сильних злив у всіх річках повітів Караш-Северін і Тіміш стрімко піднявся рівень води. Нагадаю, Румунія потрапила під потужний дощовий циклон Валентин, який спричинив різке похолодання, грози, буревії. Повітом Келераш пронісся гігантський торнадо. 10 будинків залишилися без даху. Ніч у Луврі отримала у подарунок молода пара з Великої Британії. Даніела та її хлопець Адам випили шампанського в компанії Джоконди, пройшлися залами з екскурсоводами і повечеряли поруч із Венерою Мілоською. Ночівлю їм улаштували просто всередині знаменитої скляної піраміди. Ніч у колишній резиденції французьких королів британці виграли у конкурсі, який організували Лувр та один із сервісів оренди житла. Треба було відповісти на запитання, чому саме я ідеальний гість для Мони Лізи. Я написала, що вчуся на реставратора, малюю і люблю мистецтво. Тож нами з Джокондою є про що поговорити. Я би принесла їй чогось попити, і ми б потеревенили про наше дівоче. Піраміді Лувру цьогоріч виповнилося 30 років, тому ми хотіли влаштувати щось особливе і залучити відвідувачів. Онлайн заклинання і привороти через Фейсбук. Румунські чаклунки освоюють інтернет-простір. Свій бізнес вивели на міжнародний рівень. До них звертаються клієнти з Європи, Азії, США. Як чарівні кілобайти посилюють вплив магії, розповість Анна Філь. Повторюйте за нами. Стати чистою, бути чистою. Ось так в онлайн-режимі чаклунка Міхаела робить приворот на кохання для клієнтки з Індії. Відстань у 5 тисяч кілометрів – не перепона, а мовний бар'єр допомагають подолати доньки. Справжня могутня чаклунка може вирішити проблеми і на відстані. Навіть якщо клієнт не поруч, з ним можна зв'язатися телефоном. Робочий день у цієї родини розписаний по хвилинах. Десятки клієнтів, консультації, прямі трансляції ритуалів у Фейсбук. Скільки заробляють загалом, не зізнаються. Але ціни на окремі послуги немалі. До прикладу, ворожіння на картах Таро від 50 євро, а одним сеансом зазвичай не обійдешся. Ідея перейти в інтернет пішла від нас, від молодого покоління. Наша мама швидко освоїлася, бо зрозуміла, що це чудовий спосіб бути на зв'язку з клієнтами. Найбільш досвідчена чаклунка Міхаела каже, з появою нових технологій у їхньому ремеслі особливо нічого не змінилося. Щоправда, останнім часом відьми подалися навіть у політику. Теж переймаються майбутнім країни, тож придумали заклинання для можновладців. Ті, хто роблять для країни добро, і далі будуть при владі, а наші ритуали їм допоможуть. Ті, хто не виконує свою роботу або хто має погані наміри, втратять свої посади і матимуть проблеми зі здоров'ям. Так працює наше заклинання. Відьомство – невід'ємна частина румунської культури. В Україні працюють більше 4 тисяч магів, шаманів, ворожок і чаклунок. Усе це офіційно визнані професії, тож їхній заробіток обкладають податками. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Справжні силачі позмагалися на Мальті. Команди з 20-25 людей канатом тягли пасажирський літак 60-тонний Боїнг 757. Мета – здолати відстань у 20 метрів якомога швидше. Такий конкурс влаштовують уже 5-й рік поспіль. Щоб взяти в ньому участь, треба сплатити внесок 15 євро. Усі зібрані гроші потім віддають на лікування онкохворих дітей. Ну і на цю годину все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.